Слава Ісусу Христу, слава Україні! Я отець Василь Чманяк, протоїрей. Я встаю маю благословення правящого архієрея відслужити молебень на закликання помочі Святого Духа перед початком усякого доброго діла. Якщо можна, зніміть голову. Дякую. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Зеро небесний, утішителю душі істини, щоб сюди і все наповняєш, скарби добра життя і подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас. Від усякої скверни спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немощі наші. Імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Отче наш, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукаву. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. У мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. За Богом бережену Україну нашу, уряд військ і всю людність її. Господу, помолимось. Господи, помилуй. Щоб благословив добрий намір робів Божих і благословив успішно розпочати і без усякої перешкоди на славу свою закінчити силою дії благодаттю Пресвятого Духа. Господу, помолимось. Господи, помилуй.